Друзі, всім привіт! Ми зараз заїхали у центр сортування сміття, а точніше, один з найбільших в Україні центрів сортування сміття. Давайте подивимося, як це виглядає, як це робиться і як правильно куди викидати яке сміття. Так що, камон, як то кажуть. Я одразу з собою набрав смаколиків сміття. І ось так виглядає двері. Зараз заходимо і подивимось зсередини, що ж там таке. Дивіться, друзі, в мене багато сміття різного є. І подивимось, що куди потрібно вкинути. Так, що в нас тут є? Бачу пластикові кришки. Наприклад, беремо бутинку. Так. І кришку кидемо сюди. Так, сам пластик. Куди і куди? Можна у кожну урну подивитися, є опис, є всі повністю. Бачите, ПЕТ, яка, знаєте, кришка, тобто повністю, до речі, всі бутельки, всі кришки, все повинно бути чистим і помитим. Тобто, якщо це брудне, повинно трішки сполоснути. І, до речі, ще потрібно відклеювати етикетку. Дивіться, тут буде годинний відклеювати, але це так потрібно, тому що різний матеріал. Там пластик, там різні етикетки з різного матеріалу. Там. Це індивідуально все. Зараз ми відклеїмо. Подивимося. Так. З-під молочки. Білі. У нас не молочка. Пляшка, флакон з-під засобів. Так. Теж молочка. Пластикові прозорі. О, дивіться. Всередину складайте. Тобто все повністю як є. Так, тепер етикетка. Де у нас етикетка? Можна почитати, можна подивитися, краще знати заздалегідь. Так. Ну, етикетки. А, ось бачу. Плівки, бачите? Так, давайте далі. Пластикова тара. Пластикова тара, подивимось, куди її краще всунути. Щоб було все чітко, тут є в нас папір. До речі, від, бачите, різниці. Яєчні кропки, до речі, теж. Сміття, як бачите, у мене ще не закінчилося. Є, так, бачите, банка жестянка. Давайте подивимось. Так, є алюмінієві бляшанки з-під консерв. Є упаковки з фольги, бачите, але найбільш там підходяще – це алюмінієве з кришечкою. Так, що в нас ще є? Алюміній. Ще така є. Всі банки чисті, друзі. Потрібно вимити їх і так далі. Так. Є в мене лампочка така. Дивіться, тут одразу є лампочок окремо. Металобрух такий. Тут метал є та інші матеріали, тобто, в принципі, підходить сюди. Так, що ще в мене? Є диск. Тут багато папір-дисків. Сам диск ми викидуємо сюди, а папір – це окремо вже. Тобто все окремо, все сортуємо, все розставимо. І, до речі, навіть для монет є. Дивіться, копійки, іноземні, українські. У мене, до речі, дуже багато копійок треба було взяти, але чесно, все одразу не взяв. Ну, нічого, ще не вечір одразу. Так. Склянки. До речі, це склянна банка, але алюмінієва кришечка, бачите? Тобто потрібно окремо. Так, це раз. Ось, наприклад, ця банка. Скло і пластик, бачите? Тобто скло окремо, пластик окремо. Але пластик – це кришки там. Зараз йдемо ще раз. Подивимось. Стільки вибору, навіть не знаю, куди це все діти. Тут просто градації є пластик, алюміній і так далі. Тобто це, наприклад, я не знаю, це метал, наче не алюміній, але подивимось. Так, а скло десь було там, бачите. Це все пластик. До речі, у нас десь буде. Ось, те, що я вам казав. Але завжди жорсткий пластик, без маркування, по факту, кришечки,
Щойно провів консультації з багатьма тут експертами і сказав, що все ж таки ці кришки, ось бачите, жестяні бляшанки та кришки, тобто все відбувається. До речі, все, що скла на вулиці треба здавати, тому зараз вийдемо на вулицю, трошки пізніше і будемо здавати там. Так, що в мене ще? До речі, цікавий факт, ось пантик від цукерки, це наче фольга. Тут окремо було десь, я бачу. Ось упаковка з фольги. Я не знаю, це наче фольга, наче? Ну, наче так. Слухайте, переробка сміття та викидання його правильно – це дуже клопітка робота. А ще, так кажучи, професійно потрібно володіти знаннями, тому що навіть я, котрий пів життя провів за кордоном – Сполучених Штатах, Азії та Європі, але не все це знаю, як в Україні відбувається та як сортується сміття. Тому зараз розбираємося разом з вами. Дуже зручно, що є всі надписи та можна одразу дізнатися, що куди викидати. Ну, в принципі, можна подивитися, але краще читати. Бачите, ось, наприклад, кришки для бутлів, і тут одразу все написано. Так, білий, прозорий та кольоровий пластик. І ось така стіна, мурал, одразу разом з баками, сортування тут. Один з класних пунктів – це тут одразу проходить сортування сміття. За до мене все перероблюється, все складається по своїм місцях. Це простий мусор людей. Трубочки, бачите, від таблеток, упаковки та інше. І тут одразу є стелаж спогади минулого. Дивіться. Ще картина Мона Лізи з кришечок. До речі, дуже багато зараз автомобілів, одежі робиться з переробленого матеріалу. Тобто з цього всього сміття, що ми з вами сортуємо. Дивіться, які картини є. Ну, мені подобається, до речі, класно. Тобто здалеку це картина, а трішки ближче – це прості пробки від бутелів та іншого. Так, електронні сигарети збирають. Це один з найновіших та найбільших центрів сортування сміття в Україні. І виглядає, в принципі, всередині круто. Все чітко, все написано, розказано, де, як, куди. Книжки можна здати, до речі, теж. Так, тут якісь мапи, тут власне, теж матеріали різні. Так, віск, парафінгер, темний пластик, світлий пластик. Ну, тобто все чітко, як в аптеці. Для того, щоб цей центр знайти в Києві, потрібно просто вбити у Google карту «Україна без сміття». Так і називається УБС – «Україна без сміття». Всім рекомендую заїхати та зібрати свої якісь старі речі, старий хлам, котрий вам не потрібний, щоб не викидати у просту мусорку. Повністю це розсортувати окремо та провести час разом, можливо, з дітьми або з сім'єю, або з коханою людиною, якщо вона у вас є, як варіант. І ось на вулиці, друзі, можна викинути сміття зі скла. Дивіться, зараз я спробую. Ось, наприклад, це скло. Так, і в нас потрібно контейнер, бачите, зі скла чистого, прозорого. Є темне скло, ось тут. Є, це, мабуть, зелене. Мабуть, коричневе, зелене окремо. Я не знаю, чесно, не буду казати. Треба дізнатися у спеціалістів, тут є експерти в цій галузі. І ось так це все виглядає. Скажу вам чесно, я під враженням від цього місця. Це дуже класно та цікаво. Це наша екскурсія, десь музеї чи щось інше. Але кожному, кожній дитині, кожній людині, особливо молодшому поколінню, я рекомендую приїхати сюди та подивитися, що потрібно робити зі сміттям, як правильно себе поводитися зі сміттям. Це вкрай важливо в наш час, щоб зберегти екологію. Так що дякую, друзі, за перегляд. Всім пока.